Колись була планета, подібна до інших неважливих. Ця планета надіслала Всесвіту повідомлення. Дзвін, що лунав серед зірок, розповсюджувався до найтемніших куточків Всесвіту. І всі приходили, щоб подивитись. Хоча ніхто не розумів повідомлення, і кожен, хто чув його, відчував страх. Окрім одної людини. Людини, яка залишилась на Різдво. Я приношу докази мужності та співдружності. Що це за корабель? І чому ви тут? Назвіть свій вид і планету вашого походження. Знищити. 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 На кожному кораблі, де я опиняюсь, мене розстрілюють. Ручки, сказав відправ мене на корабель. Я не казав відправ мене на корабель до далеків. Не посилай мене на корабель далеків, коли в мене частина далека. Ви не виказували подобань. Думай головою, тобі більше й нема чим. Вони всі тут. Далекі, сантаранці, терліпси, слівіни, вони навіть не нападають. Вони просто стоять. Чому? Повідомлення отримали по всьому всесвіту. Так, повідомлення. Навіть я не можу перекласти його. Я про те, чому всі тут, якщо вони його не розуміють. Ви тут. Ти знаєш, в мене ОКР. Яке їх виправдання? Що в цьому повідомленні? Ні, нагадай мені перенести телефон на консоль, бо це вже смішно стає. Увага. Доступна нова інформація. Слухаю. Ви повинні перенести телефон на консоль. Ні, не зараз, нагадай мені потім. Коли? Не знаю, колись потім, обери час. Коли? Не знаю, обери час, коли на твою думку я забув. Коли? Просто обери будь-яке число, згенеруй будь-яке число, якусь кількість хвилин, і коли настане час, нагадай мені перенести телефон на консоль. Затверджено. І як ж ці кіберлюди можуть літати? Привіт, це Тардіс. Терміново. Ти мій хлопець. Ух ти, так, чудово. Я, можливо, трохи старий у деяких питаннях, але я загляну до посібника. Ні. Насправді ти не мій хлопець. Оу, так швидко. Цей дзвінок як американські гірки. Мені справді негайно потрібен хлопець. Сподіваюся, наступного отримаєш більше задоволення. Ні, замовчи. Різдвяна вечеря. Я готую. І Можливо, я випадково вигадала хлопця. я це якось зробив від андроїда, просто не позбутися. Ні, не андроїд, а вдаваний. Вигаданий. І я сказала, що він прийде на різдвяну вечерю. Так. Ручки, новий корабель. Цього разу ми візьмемо Тардіс. Ти потрібен мені на різдвяну вечерю. Просто прийди на різдвяну вечерю і буде різдвяне побачення. Вибач, прослухав останню частину, потрібно бігти. Так, не хвилюйтеся, я прийшов з... Тривога. Миром, ні! Виявлено порушника. Порушника буде модернізовано. Вибачте! Ти потрібен мені. Я приготувала різдвяну вечерю. Мене розстрілюють кіберлюди! Не можеш це якось поєднати? Так, чому б ні? Не забудь підписатися на офіційний канал Доктор Хубодіос, YouTube канал.